Всім привіт! Ви на каналі Viavis.ua, з вами В'ячеслав. І сьогодні я переповім вам історію персонажа розкрадачки могил, котру вона розповіла мені одного довгого вечора в трактирі на краю зруйнованого світу. Народившись в заможній родині, вона вийшла заміж за справжнього багатія. Усі дні вона проводила в сідлі, а вечори на балах. Але їй доводилось терпіти тваринну хіть і п'яні гульбища свого чоловіка, умиротворяючи його показними виями люб'язності й поваги. Весь цей час її не покидали смертовбивчі фантазії про свободу й багатство, яке скоро їй належатиме, адже як справжня молода леді вона вже приготувала отруту. Чергова ніч зневаги та знущань. Але усьому має бути межа. Ніякі спроби заспокоїти чоловіка вже не діяли, і сховавшись, вона очікувала слушного моменту, примовляючи: «Насолоджуйся своїм виплеском емоцій, золотко! Це твій останній шанс!» Бо отруєний напій діяв, хоч і повільно, але неминуче. Посміхаючись, вона слухала його поквапливі вибачення, що злітали з його тремтячих губ. Потім вона казала, що своїм останнім подихом він дарував їй насолоду, вперше й востаннє. Втім, згадуючи ті дні, вона з жалем говорила, що імпульсивність під час вбивства не гарантує успіху, і краще вона б мала план. Адже через роки занепаду і фінансової безвідповідальності володар маєтку загруз у величезних боргах. Принижена, чекаючи на виселення, вона блукала порожніми залами. Вона викрикувала п'яні образи, втупившись у портрет покійного чоловіка, рука якого колись так владно стискувала її плечі. Але блиск золота на портреті нагадав їй про забуті обручки, які, схоже, були поховані разом з ним. Щоб зберегти своє становище в суспільстві, вона зніме обручки з його пальців, а також золото з його зубів. Та все не було так просто. Шлях до родового склепу чоловіка їй перегородив вартовий. Але вона вже ні перед чим не могла зупинитися, і важка кірка впала на голову бідолашного. Лише місячне сяйво і танці тіней супроводжували її в глиб склепу. Збираючи на шляху коштовності, вона нарешті досягла цілі та промовила: «А ось і ти! З усім, що мені належить!» Вона була охоплена радісним збудженням. Блиск неправедно нажитого багатства не йшов ні в яке порівняння з блиском її очей. Роками пізніше, сидячи в маленькому трактирі, вона з посмішкою промовляла: «З часом жінка дізнається багато нового про себе». Наступного дня озброєні охоронці, які мали наглядати за виселенням, були ошелешені, коли виявилося, що вхідні двері маєтку відчинені. Розкішні килими були вкриті брудом і листям. На підлозі бального залу блищала купа сімейних реліквій, кілець і брошок. Проте господині маєтку ніде не було видно. Слабке полум'я комину в трактирі кидало полохливі, немов живі тіні на її обличчі. І вона промовила наостанок: «Моя вина була лише в тому, що я була надто імпульсивна тоді». Такою була історія розкрадачки могил, котру я вам переповів. А ви, шановні глядачі, як думаєте, в чому була вина цієї жінки? Напишіть в коментарях мені, будь ласка. А я дякую вам за увагу. І до нових зустрічей в нових історіях на каналі Viavis.ua.